Працює виноградівське телебачення. Вітаю вас! В ефірі тижнева підсумкова інформаційна програма «Події тижня», до якої увійшли. Справді, лютим виявився цей тиждень у лютому місяці. Середа. У Виноградові розпочалась безстрокова акція протесту. Четвер. Народний депутат України від Закарпаття Іван Бушко заявив про свій вихід із партії регіонів. Депутати регіонали Виноградівської міської та Виноградівської районної ради також повідомили про свій вихід з партії регіонів. П'ятниця. Позачергові сесії районної ради та міської. І до цих основних тем випуску програми «Події тижня» ми додамо наступне. Урочисте відкриття пам'ятного знаку воїнам-афганцям. Чи слідкують виноградівчани за подіями в столиці? Опитування у місті пересічних громадян. Отже, про всі ці новини, політичні і пізнавальні, детальніше. Народні депутати України від Закарпаття, зокрема Іван Бушко, Михайло Ланьо, Василь Ковач, Сергій Мушак і Іштван Гайдуш, заявили про свій вихід із партії регіонів. Вони також закликали до цього кроку закарпатських депутатів усіх рівнів. Повідомляємо, що депутати регіонали Виноградівської міської та районної ради також заявили про свій вихід з партії регіонів і просять вважати фракції партії регіонів у міській та районній радах ліквідованими. Такі рішення вони прийняли у зв'язку з неспроможністю керівництва країни і партії влади упродовж 3 місяців вирішити політичну кризу і забезпечити безпеку громадян України. Нас вибирав народ, і тільки йому ми підзвітні, говориться у спільній заяві. Отже, сьогодні, 21 лютого, на 10-ту годину ранку була скликана позачергова 22-га сесія районної ради 6-го скликання з порядком денним про суспільну політичну ситуацію в державі. Такої довготривалої, напруженої, емоційної і просто гарячої сесії районної ради давно не було. Зрештою, не було взагалі. Це прецедент. Переповнена зала присутніх не тільки депутатів всіх рівнів, але й громадських активістів, студентської молоді, представників сіл і селищ, учасників Євромайдану у нашому місті. Вперше затвердженням самого голови районної ради було запроваджене відкрите поіменне голосування. Сесія перетворилась на громадський суд над партією регіонів, її членами та членами фракції у нашій районній раді. Слів не добирали, емоції зашкалювали. З гарячими промовами виступили громадський активіст під Виноградова Ярослав Мар'ян, депутат обласної ради Юдіта Петеї, районні депутати Микола Гріга, Петро Понедільник, Ігор Борисенко, голова районної організації «Народний рух України» Михайло Лісіцький, редактор газети «Чорна гора» Володимир Мочарник, депутати районної ради Юрій Довбак, Юрій Копча, редактор інтернет-сайту «Севлюш.Інфо» Олександр Товт. Про все це, а також про словесні баталії і провокації ми детально розповімо. Дочекайтесь, буде гаряче. Згодом зупинимось на другому питанні порядку денного сесії, яке виніс голова райради – відставка свого заступника Бориса Киричана. Депутати вирішили здійснити таємне голосування за відставку заступника. Виходи і скриньку для таємного голосування уціпили громадські активісти. З напругою, але проголосували. Результат був наступним. Рішення про відставку не прийнято, адже «за» було тільки 30 голосів, при потребі у 33, проти 10, утрималось 4. Це спонукало громадських та політичних активістів до чергових дій. Під тиском громади Борис Августин написав заяву про відставку. Довго не давали слово голові райдержадміністрації Михайлу Котішу, а даремно, адже він озвучив про складання своїх повноважень як голови районної адміністрації. Також виступили силовики з прокуратури, СБУ та міліції, які присягнули на вірність народу України та виноградівському народу. Все це в актуальному репортажі по закінченні програми «Події тижня». Слід за районними обранцями на позачергову сесію у велику залу будинку влади після обідньої пори на 15-ту годину зібрались і виноградівські депутати. У великій залі будинку влади на час засідання міської ради зібрались не тільки місцеві обранці, але і група громадських активістів та представників політичних організацій. До розгляду на позачергову сесію винесли два питання порядку денного – саморозпуск фракції партії регіонів у міській раді. Відповідна заява про цей крок зареєстрована 20 лютого. Другим питанням стало прийняття рішення про суспільну політичну ситуацію в Україні.
Плюньте мені в очі, сидящий в цьому залі, відповідно, хто мене знає, чи хто-небудь, чи я, депутат міської ради, не приклав всі зусилля для того, щоб працювалося і що створилося в місті Виноградові або на Даринах району. Сьогоднішній день я очолюю будівельну компанію ПМК-78. Я такий самий заложник в сьогоднішній день в цій ситуації, тому що наша міська рада зібрали кошти, ми заплатили всі податки, ми сьогоднішній день, враховуючи, що маючи історію банка, сьогодні, який нам керує, який нам дає ці кошти, ми сьогоднішній день не отримуємо. Мої люди сьогодні не отримують заробітну плату. Я не можу виплатити, враховуючи. Так що я з себе і говорю то, щоб ескалації тих ситуацій, щоб було у Львові, що було на Івано-Франківщині, сьогоднішній день, я призиваю особисто, як мешканець міста Виноградова, для того, щоб ми завтра мали ще краще місто і місто європейське. Дякую за увагу. Ми, депутати Виноградівської міської ради 6-го скликання, представляючи спільні інтереси та виражаючи ж волю жителів міста Виноградів, заявляємо наступне. Злочинний режим громадянина Януковича в незаконний спосіб, наділеного необмеженими повноваженнями, перейшов всі межі законів держави та людської моралі. Тотально придушуються конституційні та природні права людини в Україні. В серці України, в Києві та по всій Україні, свідомих українців та патріотів своєї рідної землі, режим топить в крові. Кількість збитих вже йде на сотні, поранених на тисячі. Влада на чолі з Януковичем розпалила криваву війну проти власного народу. Висловлюємо глибокі співчуття родинам загиблих героїв України. У цій надзвичайно складній ситуації ми свідомо та своєю відповідальністю заявляємо та закликаємо Виноградівщину до всілякої можливої підтримки боротьби українського народу проти кривавого режиму, диктаторського режиму Януковича. Враховуючи вище наведене, міська рада вирішила оголосити місто Виноградів Закарпатської області вільним від влади Януковича. Громадянина Януковича негайно здатися в полон силам народної самооборони. Вимагати від Верховної Ради України як єдиного легітимного органу України призначення дострокових виборів президента України та Верховної Ради, вжити заходів по відновленню дії Конституції України 2004 року та формування уряду народної довіри, закликати правоохоронні органи, органи виконавчої влади у місті Виноградів діяти виключно в інтересах та на захист громади міста Виноградів. Не втручатись в діяльність підприємств та установ, перестати слідкувати за активістами Майдану та депутатами місцевих рад, безумовно відмовитись виконувати незаконні та злочинні накази і розпорядження виконавчої вертикалі Януковича. Дякую за увагу. Переказувати, що це творить у державі, не буду, бо смерті кров полилася рік. Дякую за увагу. Сьогодні ми збираємося вже третій раз по цим питанням. Ситуація, яка склалася в Україні, не має ніяких оправдань. Ми сьогодні послухали, ви зачитали про розпуск фракції міської ради партії регіонів. Розпуск чи вихід із партії регіонів? Повністю про розпуск кажемо тут. А подали всі члени фракції заяви про вихід з фракції та членство в партії. Хто був членом, вони всі були членами партії. Маючи на руках рішення про суспільну політичну ситуацію від міської ради, маючи від депутата Любка, тут є такий третій пункт – призначення дострокових виборів президента України та Верховної Ради України. Як у одному, так є і в другому. У одному немає. То є і в другому. І в одному є, і в другому є. Я би хотів звернутися, то особливо моя думка, внести зміни, чому ми тільки хочемо поміняти президента України і депутатів Верховної Ради. Чому ми не можемо почати із себе? Чому ми не можемо поміняти всю вертикаль? Як міських, як сільських, як обласних? Давайте поміняємося, давайте поміняємося. Обов'язково, будь ласка, я пропоную у цей проєкт рішення ввести пункт про покарання винних, бо в нас того пункту немає, у смерті громадян. Сьогодні ми з вами чули, що президент, перша новина радісна була, що президент погодився, він так сказав, я ініціюю вибори президента. Це не він ініціює, це ініціював Майдан, не президент.
Я звертаюся до присутніх тут активістів. Будь ласка, хороші речі творяться як у Виноградові, так поза Виноградом. Будь ласка, спокійніше свої емоції, спокійніше. Навчіться слухати мене другого, третього. Навчіться почути людей. Не тільки кричати, навчіться почути, щоб я з вами могла поговорити. На самих початках я би хотівся вибачити до своїх побратимів, Маріна Йосипівна, до своєї емоції. Ви розумієте, багато з них були там. Багато з них регулярно приходять. І вони не лякаються, вони приходять і кажуть, що болить. Бо про такі речі не можна просто говорити, Маріна Йосипівна. І це тепер казати, що тут засуджуємо дії влади, президента і все вшитко. А це не все, шановне товариство, було під ножку. Для тої злочинної влади, якась до тої структури. Не вони починали, не само вони з доверхуся строї. Не робили все. А тепер голову попілом почали посипати. Бо які ми хороші пацани. Ми вийшли з партії регіону, ми вже все, ми пушистенькі і проче, і проче. Що депутатами все не встали? Устануться депутатами. Що не будуть оточинити, що чинили, далі будуть оточинити. І це лише просто зняли з шапочку до люта і на тому амінь. Я проходжу питання по землі. Пан Майда сміється, як ми повели по Сумиці. Я, в мене є шахмат-шашковий клуб, де займаються сотні дітей, як має бути на сьогоднішній день. Тепер до теми вам кажу. Значить, звертався я до пана з 2010 року міську раду. Щоб видалили, щоб дали, допомогли приміщення дітям, шашки, шахмати, фонд, подібне яке. По цей день жодних питань немає. Дивлюся, шостий відділ, ми звільнився, яке є, а Льоша закриває, викриваємо всі перше. Там ще йде телебачення, йде інтернет, є ще доріжко, бувши як має бути. По цей день звертаюся, поможіть, дайте дітям, як має бути яке. Там десь є дітям, там все яке. Тільки відписки ці ціня. Немає, не можна, немає, не можна. Я вам те прошу є. Дайте мені нам звіт. Прошу звіт. 2010 року почалися рік. Кому ви дали? Як ви дали? Кому продали? Які тут сплати? Це перше, я пропоную. Всі приміщення, які ще є, приміщення, які є міської ради. Дайте мені питання. Ви дали? Чому стоїть? Як стоїть? І кому ви даєте? Це перше я вас питаю. Друге питання. У мене наболілося питання, є такий мене Бора Василіки. Це пан Зуртанович, з 2007 року людина куснує, 35 років куснує між земельною ділянкою. Далі, 19 заяв поставлено вам, 19 заяв поставлено вам. Далі, сплачує всі земельні ділянки, які. Далі, дійшло до того, що це нормальне питання, приходить пані Гризовичевич Спікіна, на що він каже, написана бумага. Не дати ділянку, бо Спікіна заперечує дати. Тобто хто керує? Ви керуєте, чи керуємося депутати? На майбутнє, от я хочу сказати, що контроль за наданням земельних ділянок, щоб був прозоро. Значить, іде видача земельних ділянок. Є черговість. Ви знаєте, що творить чи не наче твориться яке? Люди через сьогодні вже по 20 років не вкладають, люди, які мають рік, два, три, вкладають. То я вам ще пропоную на майбутнє. Значить, пропоную, щоб всі проекти, які будуть розроблятися на нові квартали, проходили через організацію. Давайте ви контролюєте, чи через мою організацію, чи яке ми робимо, чи як ви поставите, для того, щоб була, щоб можна було контролювати питання видачі. І що ми йшли через, от, я би знаю, щоб контролювати черговості, що йшли ми ще по черзі і по закону. Зараз проходить реєстрація відповідно до закону через Держреєстр нашого майна у гостиниці Винограді, після чого ваші заяви будуть задоволені. Після жвавого обговорення нагальних питань міські депутати прийняли рішення про суспільно-політичну ситуацію в Україні і розпустили фракцію партії регіонів. Затим всі разом і обранці, і активісти заспівали гімн «Ще не вмерла Україна». Ще на праття українці усміхнеться. Дев'ять
15 лютого в 10-й годині за київським часом на площі Миру у Виноградові зібралися опозиціонери та мешканці міста, які відгукнулися на столичний заклик до загальної мобілізації після чергових смертей на Київському Майдані. Учасники мирного протесту запалили свічки пам'яті на знак шани активістам, які загинули у протистоянні із силовиками 18-19 лютого і провели безстрокову акцію протесту із збором коштів та медикаментів для Центрального Майдану. У мітингувальників основними гаслами були «Виноградів, вставай! Виноградів, не спи!» Виноградів, вставай! Можливо, вперше за багато років я не знаю, що сказати. Тому що очевидно, що влада почала війну проти власного народу. Режим Януковича, відчуваючи свій кінець, пішов на все, щоб почати знищувати український народ і українських людей. Це є злочин. За цей злочин будуть судити в Гаазькому трибуналі. Єдине, що для того прийдеться, щоб його доправити в Гаазький трибунал, проллється кров багатьох патріотів України і багато хто вже попрощався з життям, а ще багато хто може попрощатися з життям. Не місце Януковичу бути президентом України. Обурені ми довели державу до ручки краденням своїм, беззаконням своїм. Кілько по телевізору чуємо, збив чоловіка. Условно. Чого? Бо він син прокурора, а от прокурор, а от міліціонер, а от десь. Не можеш чути, щоб чоловік якийсь, аби понесли наказання якось адекватне. Нам закон, їм беззаконня. Безнаказаність. От безнаказаність – це їхня безнаказаність, що вони можуть творити, бо вони в системі влади. От і це доводить до цього. Боляче дуже, дуже, дуже і боляче за цих молодих дітей особливо. І на їм дасть Бог здоров'я, терпіння і терпіння, щоб виставили і вибоювали своє. На місцях підтримувати тих наших героїв, героїв національних, які вийшли на Майдан, насмілилися туди піти, бо ми боїмося туди піти. Боїмося за своє життя, і всі вони, не вірю, що вони бояться, але віддали, сім'ї лишили, пішли туди воювати за наших дітей свободу. Місцеві майданівці закликали людей їхати в Київ, а регіоналів та комуністів виходити з лав своїх партій. Голова райдержадміністрації Михайло Котіш, вийшовши на площу до мітингуючих, заявив, що не тримається за свою посаду і готовий прозвітуватися перед громадою про свою роботу. Активісти навідалися до райвідділу міліції. Зі штабу партії регіонів по вулиці Миру було зірвано табличку та спалено партійний прапор. Чи слідкують виноградівчани за подіями, які відбуваються у Києві та й в Україні загалом? Що їм відомо про столичний Майдан, які шляхи вирішення політичної кризи, що склалася в нашій країні, вони бачать? Думки пересічних громадян фіксувала камера виноградівського телебачення. Це страшний суд. Це страшний суд. Таке не должно бути. Не знаю, що вони цим доб'ються, а люди мирні то погибають. Треба якісь мирні переговори, а так що, Янукович ні на що не йде. Страйкують люди. Революція йде, силовики проти всіх виступають. Чи знаєте, що зараз у нас в країні відбувається? Так що можеш казати, Януковича спалити то і все? Тільки все. Так, наш такий президент кітникає, як людей вбивають. То президент. Слідкуємо, звісно, слідкуємо за новинами. Вихід тот, що урядові треба здати все своє і дати народу свободу. Знаєте, сьогодні відправляємо дочку вчора у Київ. Та відправимо її і позвонимо, і у Львові зійшла з поїзда і сіла на обратний поїзд, тому що як туди відправити зараз дитину таку. Там навчається? Там навчається, так, в університеті. Як відправляти в таке пекло, що там все робить. Як думаєте, який вихід взагалі з такої ситуації? Що, єдине. Підставка президента і все налагодиться. Президент не хоче. Президент не хоче, що? Та люди, думаєте, які можуть бути прогнози? Тоді. Люди мусять слово своє сказати і все. Ви знаєте, я займаю нейтральну позицію відносно того, що твориться. Дивитися дивлюся, тому що кожна людина любить інформацію мати свіжу, але ми не приймаємо участі. І, тобто я сам лічно не приймаю і не буду приймати участь, тому що це політична справа, а ми в політику не вмішуємося по релігійним зображенням. Неподобство, якого не можна терпіти. От. Дуже шкода, що і західні
країни, Євросоюз і Америка нічого не зробили для того, щоб цього не відбулося. Тож дуже велику помилку зробили, в тому числі, мабуть, багато закарпатців проголосували за цю бандитську владу. А тепер маємо, що маємо. Який вихід з цієї ситуації, як думаєте? З цієї ситуації? Я думаю, що внутрішньо воно не вирішиться. Вчора вечором в годину міцного ліг спати, дивлячися 112-й канал, УБР, 5-й канал, який заблокували були навіть на супутникові. Дивлюся. Що можете сказати по цьому приводу? Надзвичайно погано кінчиться це для нашої України. Надзвичайно погано. Тому що влада не хоче прислухатися до народу, а народ терпіння вже 3 місяці пройшло із того, що там на барикадах на площі знаходяться. Результату ніякого, не слухають голос народу. Вихід, заміна влади повністю, не взираючи ні на опозицію, не взираючи ні на тих структур, які зараз при владі, повністю нових людей треба набирати, щоб змінити ситуацію. Пенсії вже 4-й день чекаю, а пенсії нема. Через банкомат вибираєте? Так, через банкомат у приватбанковий вибираю, але отримати я не можу. І тепер якраз от йду із документами вже у 4-й раз, щоб отримати свою мізерну пенсію, яку я за 50 років. Я дуже розчарована з тим, що в нас діється на Україні. Як ви думаєте, які шляхи вирішення цього всього? Шляхи вирішення. Хотіло б, щоб було мир і благодать. Я стара жінка, я би на місці нашого президента взяла просто-напросто. Це б йому додало, може, трошечки і рейтингу до того, що так, але взяла і пішла. Сказала, я не то, що безсилий. Бо безсилої людини нема. Безсила людина, яка вже на кроваті лежить. Він ще не лежить на кроваті, щоб за ним ухажувати. А так, якби це він зробив, то це би дуже добре було. Зараз ми розклеюємо листівки з активістами, що закликають людей до свідомості, до власної гідності, щоб люди нарешті пробудилися і відчули, що це боротьба не проти когось, не за когось, а за себе. Що саме мають люди робити? Ну, принаймні, люди мають підтримати один одного, хоча б в знак солідарності, підтримки Києву тим людям, котрі там стоять, і за нас також. Вони ж за нас, за нашу свободу борються, щоб люди вийшли на нашу площу і підтримали своєю присутністю. МНС повідомляє, 18 лютого в селі Боржавське по вулиці Івана Франка господарем під час земляних робіт було знайдено артилерійський снаряд часів Великої Вітчизняної війни. Тож 19 лютого піротехнічною групою з Ужгорода артснаряд було вилучено та знешкоджено на полігоні поблизу села Оріховиці Ужгородського району. Державна служба з надзвичайних ситуацій застерігає, при виявленні вибухонебезпечних предметів необхідно припинити всі роботи, зателефонувати 101-102, заборонити доступ до місця виявлення цього предмету та забезпечити охорону до прибуття відповідних служб. У неділю 16 лютого у Виноградові на площі Миру відбулося урочисте зібрання з нагоди вшанування учасників бойових дій на території інших держав та відзначення 25-ї річниці виведення віз з Афганістану. Того дня було урочисто відкрито пам'ятний знак загиблим воїнам-інтернаціоналістам. До честі самих воїнів-афганців саме вони власними руками доклались до зведення монументу, працювали над закладенням фундаменту. І сталося. Урочисте відкриття пам'ятного знаку відбулось. Виведення віз для нас показало, що це була війна, яка не принесла ніяку користь. Але ми виконали свій інтернаціональний обов'язок з честю і стараємося далі виконувати теперішній час, передаючи досвід поколінням молодим хлопцям. І сьогодні
накінець-то ми відкрили цей пам'ятний знак воїнам, які не повернулися додому, які залишились навічно там, і ми увіковічили їхню пам'ять, і тим самим ми ще раз схиляємо головами перед ними, перед родичами, батьками загиблих. Як і належить, було проведено обряд освячення. Присутніми були представники трьох релігійних конфесій. На урочистостях виступили очільники міст та району, голова районної спілки ветеранів Михайло Товт, командир міжнародного інженерного батальйону ТИСА Володимир Мойсейко, заступник голови Закарпатської обласної спілки ветеранів, учасників бойових дій на території інших держав Адам Удот. Такі пам'ятники зроблені вже у всіх районних центрах. Остався Перечин і Великий Березний. Оце в цьому році в вашому почесному місті Виноградові, перший в організації, який відкривається нашій Закарпатській територіальній організації в місті Виноградові. І в таку пам'ятну дату, 25-ту річницю вивода військ, я думаю, що це щасливий знак і для учасників бойових дій, для їх сімей і для всього Виноградова. Керівник обласної організації, як ви можете охарактеризувати нашу районну організацію ветеранів Афганістану? Ну, я вам скажу, що у вас одна із міцних організацій, районних організацій, і в цьому ключову позицію, дуже хорошу ключову позицію, несе ваш керівник Михайло Антонович Товт. І я думаю, що цей пам'ятний знак, який відкриваємо сьогодні, це 95% заслуги його, а може й 99% всіх заслуг його як керівника організації, і він дуже відповідальна і порядна людина. Були вручені почесні грамоти колишнім афганцям. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих земляків, затим відбулось освячення пам'ятного знаку та покладання кошиків із квітами. Цей пам'ятний знак добре, що відкритий. Хотілося б кращого, але і тому ради, бо нема коштів. Але цей знак нехай нагадує політикам, що вони повинні проявляти мудрість при прийнятті якихось рішень. Відкриття пам'ятного знаку завершилось урочистим маршем військовослужбовців. На Стрітення 15 лютого в Ужгороді відбулося чергове засідання правління обласного науково-культурологічного товариства імені Духновича, у роботі якого взяли участь представники майже всіх районів Закарпаття. Почесний голова Михайло Алмаші розповів про особливості діяльності у 2014 році, а нині діючий голова Юрій Продан конкретизував окремі моменти, викладені у плані поточної роботи. Одним з потужних заходів, спрямованих на розвиток русинської культури, має стати Русинський фестиваль, запланований навесні у нашому місті та орієнтований на молоде покоління закарпатців та гостей з усіх усюд. Також розглядалось питання виходу товариства імені Духновича із сойму підкарпатських русинів. «21 лютого увесь світ відзначає свято своєї рідної мови. Як наголошують в атласі мов ЮНЕСКО, за останні 300 років з 6 тисяч мов у світі 200 перестали існувати. Ще 2,5 тисячі перебувають під загрозою зникнення. Зі слів фахівців, будь-яка мова може зникнути, якщо у суспільстві її перестають вивчати понад 30% дітей. З метою любові до рідної державної мови, прагненням її розвивати і збагачувати, шанувати і зберігати, мов коштовний скарб, а також показати всю силу та красу і витонченість української мови, у Виноградівському ВПУ-34 сьогодні відбулася літературно-музична композиція «Мова – духовний скарб нації». Проведення та відзначення різноманітних свят і заходів у Виноградівському вищому професійному училищі 34 є звичною справою. І все це завдяки хорошій педагогічній організації та юнацькій активності. Сьогоднішній захід, присвячений рідній мові, підготували учні 1-2 курсу разом з членами бібліотечної ради. Рідна мова дорога кожному з нас. Рідною мовою ми вимовляємо наші перші слова,
і найкраще висловлюємо наші думки. Вона є базою, на якій усі люди розвивають свою особистість з моменту свого першого видиху, і вона є тим, що підтримує нас протягом усього життя. Вона є засобом навчати повазі до самого себе, до свого народу, до своєї історії, до свого рідного краю, до культури і, головне, до інших людей з усіма їхніми особливостями. Сучасний світ знає, що державність мови є універсальною формою об'єднання людей в одне ціле – один народ. Учні цитували вірші відомих українських поетів. Для глядацької аудиторії було представлено показ відеокліпу «Гімн українській мові», відеоролики «Мова єднання», «Живе українська мова, мова колискова». Окрему молитву, яку написала Катерина Мотрич до рідної мови, прочитала учениця другого курсу Тетяна Козирєва. Мову, мудра берегине, що не дала погаснути земному вогнищу роду нашого і тримала народ на небесному олімпі волелюбності, слави і гордого духу. Мово, велична молитва у своїх нероздільній трійці, що ти єси і Бог любов, і Бог віра, і Бог надія. Мово, що стояла біля вівтаря нашого національного храму і не упускала туди злого духа виродження, злого духа скверноти, ганьби, і множила край веселий святоруський. На заході коротко пригадали і історію розвитку української мови, і про намагання її придушити за часів правління Петра І та Катерини ІІ, про Емський указ 1876 року, який заборонив зовсім друкувати книги українською мовою, а також про справжніх патріотів і основоположників української літературної мови Івана Котляревського, Тараса Григоровича Шевченка. Прикрасила свято піснею «Як у нас на Україні» учениця першого курсу Іванка Попович. Та все ж таки найцікавішим стало декламування власних віршів учнівської молоді. А це Миколи Гороха, Віктора Полянського та Ганни Кайло. Сонце сходить, пробуваючи проміннями весь світ, і все ніби оживає, від тепла річка сяє, пташки пісні співають, дерева немов позіхають, і руки від сну протягають. Вітер потихеньку гуляє, тільки листя, як від морозу дригає. Зашки з місця на місце прилітають, щось шукають, із листочками грають, холодну річку сколихають, лиш коло на місця з'являють. Де краще і найголовніше дешевше оформити кредити? Тема розмови у програмі «Сам собі адвокат». Нагадаємо, це спільний проект Виноградівського телебачення і молодіжної громадської організації «Європейська асоціація студентів права», яка виходить в нашому ефірі щочетверга з повтором у суботу. Також її можна переглянути на офіційному сайті Виноградівського телебачення trkvinogradiv.com.ua. У рамках міжнародної програми «Майбутнє варто планувати» Центральна бібліотека організувала і провела масовий захід, спрямований на засвоєння молоддю основ планування майбутньої сім'ї. Десятки запрошених юнаків та юнок побачили театралізоване дійство у форматі традиційних сільських вечорниць. За сюжетом «Гостинні господарі» прийняли до себе групу молодих дівчат та хлопців. Вони співали народних пісень, танцювали, гралися, але в перерві між забавами знаходили час, аби дізнатися про те, як зберегти репродуктивне здоров'я, як готуватися до батьківства і материнства, як уникнути небажаних хвороб та проблем в інтимній сфері. Про це говорили фахівці гінеколог Світлана Черничко, сімейний лікар Василь Ленділ, дерматовенеролог Анна Сідриста. На закінчення заходу всім запрошеним організатори вручили тематичні пам'ятки та буклети. Відбувся музично-мистецький вечір, присвячений Дню Святого Валентина. Його організували міський будинок культури та клуб вихідного дня, а присутніми були представники району і організації «Спілка жінок України», міського осередку Всеукраїнського жіночого товариства імені Теліги та інші. У залі ресторану «Тиса» на гостей чекали святково сервіровані столи. На вечорі звучали поезії, пісні, гуморески, квітами вітали іменинників. Ліричними піснями присутніх порадували юні вокалістки, аматори театральні
театрального гуртка Олешницького будинку культури. Співаки Тетяна Гудачок, Оніка і Павло Чечури, Себастьян Чука дарували музичні вітання. Власні ліричні поезії на вечорі читали автори Іван Гобан та Світлана Тарнавська. Підприємець Ганна Хоменко запропонувала гостям вечора оглянути колекцію одягу, яку продемонстрували самі учасниці заходу. Прокоментувала моделі Єва Григора. Молода художниця Люба Шпак представила свої нові роботи – портрети, жанрові картини і натюрморти. Лютого по телефону 102 надійшло повідомлення про крадіжку на товаристві «Ужпетроль» у місті. 56-річний охоронець повідомив, що близько 8-ї години невідома особа, відтиснувши петлі на дверях сторожки бази, викрила його власну гладкоствольну двоцівкову мисливську рушницю. Територія товариства «Ужпетроль» засобами відеоспостереження не обладнана. Новини спорту. Щоб виявити кращих гравців серед вихованців дитячо-юнацької спортивної школи «Колос», для участі в обласних змаганнях у Пейтерфолво відбувся турнір з міні-футболу серед юнаків 1998 року народження і молодших. У турнірі взяло участь 6 команд – з Чорноти, Совочепи, Підвиноградова, Олешника, Сасова та Королева. У першій підгрупі, де змагалися юнаки 1998 року народження, 4 команди за коловою системою виявили переможця. В іншій підгрупі грали футболісти 2000 року народження – з Чорнотисова та Чепи. Вихованці тренерів Ігоря Григоровича та Олександра Гелетея розійшлися нічиєю 2-2, а найкращих гравців відібрали для укомплектування збірної команди. Найнапруженішою грою була зустріч команд Олешника та Королева, перегравши своїх суперників з рахунком 2-1. Підопічні тренера-викладача Степана Кутляра з Олешника забезпечили собі перше місце в турнірі, до цього обігравши команди Підвиноградова тренер-викладач Іван Рабовський та Сасова тренер-викладач В'ячеслав Абшай. Друге і третє місце посіли юнаки Сасова та Королева тренер-викладач Михайло Гоздок. Це були всі інформаційні повідомлення, підготовлені творчою групою нашої телерадіокомпанії, але час виноградівського телебачення ще не завершується. У студії працювала Вікторія Преображенська. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей в ефірі.